Багатство, як і бідність, слова доволі умовні. За мільйони, до прикладу, не купиш здоров'я. Чи жодні долари або якась інша валюта не замінить радості материнства, відчуття кохання або ж дружби. Істинність не купити за гроші. Проте у сучасному світі рівень достатку – важлива складова не тільки нормального життя, але й відповідного соціального статусу. За останніми даними, рівень бідності в Україні становить 25,4%. Кожен четвертий українець не має можливості заробити собі на життя, не говорячи вже про членів своєї сім'ї, сказав заступник голови Федерації профспілок України Сергій Кондратюк. За його словами, кожна друга сім'я, з трьома і більше дітьми, живе за межею бідності. Убого чи навпаки у достатку живуть коломияни, що можуть собі дозволити і навпаки, на чому економлять. Така тема сьогоднішнього випуску «Мікрофону на вулиці». Середня, дуже середня. Широко економити не можеш, треба економити. Напевно, середньо живуть. Не сильно, бо бідних також багато дуже є. Але є і багатих. Різниця між ними дуже велика. Тому що, напевно, середнього класу, скоріше всього, що немає. А от таке провалля між бідними і багатими є. Тому люди от виїжджають на заробітки, не дбають про Україну, тому що дбають про закордонних панів. І страждають від цього, звичайно. І діти, і страждають їхні родини, тому що розпадаються. Доводиться економити. Я бюджетник, працюю тільки на зарплату. І мої діти також їздять в Росію на заробітки. Так що ми викручуємося, як можемо, як багато хто з нас. Бідно. А чому? Не знаю. Психологічно, напевно, не готові до багатства. Напевно, ті, що мають мільярди, вони завдяки нам. Завдяки простим людям. А людям мовчать. Український менталітет, він ще не готовий. Середньо. Приходиться на чомусь економити, на чомусь собі дозволити щось більше. Залежить від часу, від моменту. Напевно, люди не мають де заробити. А зараз зарплата низька. Хто може щось більше заробити, хто має, що чується у силі, хто трошки працює головою, то щось заробить. А хто тільки чекає на чисту зарплату, то не може заробити. Хто їде за кордон, хто тут крутиться, хто... Іде просто допомагати так, чорну роботу робити, аби заробити пару рублів, щоб дітям було, щоб нормально кажете, щоб себе не обмежувати. В принципі, багато тільки розпоряджатися ними не вміють. От грошима, мені здається, більшість витрачають на лишні потреби. Ні, не вистачає. А на чому тоді економити, якщо не вистачає? Взагалі-то зараз більшість економити якось і не старається, бо тому що дитина і все дорого. Можна сказати, на собі більшість, на одежі, на таких витратах. Ще поки що я не отримала допомоги, так що не можу сказати, чи вистачить. На двоє дітей, якщо і буде, то ця допомога, то мені здається, що це тільки витрати на іменно, щоб купити продукти і одежу для дітей і все, напевно. На чому економлю? На одежі, на всьому. Квартплата велика. Треба за все заплатити самому кругом. Не вистачає. Економлю. На чому економлю? На всьому. При багатстві України дуже бідно. Ми якийсь невезучий народ. Нам не везе. Наприклад, навкруги такі багаті поля і дещо, які зараз не засіяні, не зорані. Хоча б Хмельниччина, туди менше і більше нормально, а тут страшкіття просто. Тисяча гривень – це не так вже і мало, але неможливо з неї прожити. Особливо мені, вже там пенсіонери, це все там вже все одно. А от молодь, і ця молодь, яка фактично має маленьких дітей, внуки, це вони бідує страшне. Там, що тих 18 тисяч, скільки, я навіть не знаю, скільки це по частинах давали, скільки цій дитині. Але зараз на 120 гривень може трошки прожити? Не може прожити. Якщо нормальна сім'я, в квартирі повинна мати хоча б затрат десь 800 гривень. Інтернет і так далі, за все. Ми – багата держава з бідними людьми. Є і такі, різні є. Надто багаті, а є і дуже бідні. Є і середнячки дають собі раду, як можу. Десь підробляють якось всяко, хто як може. Пенсіонери як собі можуть дозволити? Так як всі, так і я. На пенсію живу, плачу квартиру, плачу, що там, ще треба. І все, решту, що лишається. Розумієте, ми, старше покоління, ми виживемо, бо ми привикли не до розкоші, ми живемо на... Які би не були мізерні гроші, ми виживемо. Молодь тепер дуже, вони привикли жити.
хочуть, вірніше, жити добре, нормально. Надзвичайно бідно. Оце треба в твої кубки запитати, як вони так живуть. Я не знаю людей, які не змушені економити. У мене таких знайомих немає. Я вважаю, що які. І бідно, і багато, є такі, і такі. Ну, скоріше всього, бідно і багато. В Україні вижити дуже тяжко. Але так, як я на даний момент за границею їжджу, так що мені трошки легше. А ті люди, які живуть тут, то я не знаю, як вони виживають за такі зарплати і взагалі. Ціни підвищення, зарплати мізерні. Тяжко сказати, в принципі. Просто от в кого яка робота, але зараз з роботою, наприклад, і в Коломиї дуже тяжко. І відносно люди наші тікають за кордон, тому що тут тяжко проживати. Ціни і тому подібне. Держава така, нічого більше не можу сказати. Доводить людей до такого, що люди збанкрочуються, всім палки в колеса кладуть. І люди просто не мають вибору і не можуть, не виживають від того, що достатку немає у сім'ї. Я би не сказав, що я би дуже пристойно живу. Є харчі, це все, маю можливість відпочити на морях, але щоб так сказати, щоб аж в достатку живу, це... Багаті живуть ті, які при владі. Оця банда, яка керує українським народом, українською державою, от вони багаті. А якщо подивлюся, йде мимо старушка і продає тих нещасних пару яєчок, і вся трясеться, бо не мала сили вийти із села і прийшла, щоб копійку заробити, якусь одержати, то серце болить. А так, хто працює, хто крутиться, той живе. А хто пустільки надіється, що це щось держава дасть, і ще раз підтверджується банда, яка оточує нашого Януковича. Вони в Європі, їм не навіщо їм, тому що це не патріоти, це не українці, а це пришельці, які керують українським народом. Поки народ не збунтується, нічого не буде. В Україні цього року доходи понад 1 мільйон гривень задекларувала 2291 особа, повідомляють у податковій. А це на 754 людини більше, ніж торік. Водночас мінімум 1025 гривень щомісячного доходу не отримає чверть населення країни. Підсумувати сказане хочу словами одного з великих людей, що всі ми знаходимося за межею бідності, тільки кожен по різні її сторони.